волосы дорогие, потому что все-таки отрастить волосы, сколько нужно и масочки, да, и беречь. А пошити перуку? А потом срезать. Пані Наталя, да, не можемо втриматися, бач, ми одночасно з Нікою помінити нам хочеться. Пані Наталя, підійдіть до нас, будь ласка. Подивимося на ці натуральні екземпляри. А що, слов'янське волосся цінується найбільше? Ось я не можу второпати цього. Так, слов'янське волосся цінується... А знаєте чому? Тому що я, скажімо, одного разу прийшла на Володимирський ринок, ну там є такі точки продажу волосся, тресів. Що таке трес? Давайте ж нагадаємо нашим глядачам. А трес – це ось така низочка волосся, яку ми можемо підколоти, піднявши верхній слой волосся, підколоти, і, власне, ти маєш іще ось... Зараз воно трошки відрізняється. З людського волосся, так? Нікуша, подивись, яке воно ніжне, саме славянське. А китайське волосся, воно таке... Більш жорстке, так. Більш жорстке, так. Це пирічок.